за те, що Господь спас нас, за те, що Господь дав для нас, за те, що Господь продовжив наше життя, каже, благослови, душа моя Господа, вся мудрість моя, святое ім'я Його, Бог прощає всі беззаконня Твої, ізціляє всі недуги Твої, збавляє від могили життя Твою, вінчає Тебя милостю і щедротами, насищає благами желання Твоє, обновляється подобно орлу, юность Твоя, слава нашому Господу, хай Бог благословить нас і дасть нам розуміти і бачити це. Ви знаєте, що в Старому Заповіті було сказано про те, про ці свята, щоб святкувати і славити Господа, бо Він достойний слави. Сьогодні особливе служіння, ще ми приїхали рано, ще 9 годин, вже в церкві багато людей, і так і зараз. Хай ця активність, хай ця атмосфера, хай ця подяка в нашому серці буде, щоб нам прославляти нашого Господа. Він достойний слави. Хвала йому. Книга Ісход, 23 розділ, 16 вірш, такі слова. Наблюдай праздник жатви первих плодов труда твоєго, які ти сіяв на полі, і праздник собирання плодов в кінці года, когда убереш з поля роботу твою. Праздник жатви первых плодов, а праздник собирания плодов. И еще читаю Второзаконие, 16 розділ, 14 вірша, такі слова. И веселись, праздник твой, ты и сын твой, и дочь твоя, и раб твой, и раба твоя, и левит, и пришелец, и сирота, и вдова, которые в жилищах твоих. Семь дней празднуй Господу Богу твоему на месте, которое изберет Господь Бог твой. Ибо благословит тебя Господь Бог твой во всех произведениях твоих и во всяком деле рук твоих, и ты будешь только веселиться. Слава нашему Господу! Дай Бог благословит нас, братья и сестры. Новый заповедь мы читаем апостолу Павлу, говорит, всегда радуйтесь, непрестанно молитесь, за все благодарите. Аллилуйя! Друзі дорогі, буває так в житті нашому, що коли ми дивимося на наших дітей, і вони, коли вони бувають неблагодарні, навіть в тому состоянні, коли є в них тато і мама, і часто діти не бачать цього, і не розуміють, наскільки це велике благословіння, коли з ними є їхні батьки, коли вони мають що їсти, коли хліб є на столі, коли людина може йти, коли людина може жити, дихати може. Це є велика Божа милість, слава Господу. Щоб ти веселився, хай Господь наповнить наші серця. Друзі дорогі, перед початком нашого собрання, щоб нам возвеличити Його ім'я, щоб нам Його прославити, щоб ти радів, щоб ти веселився в тому, що Господь благословив в ділі рук, у всякій справі в житті твоєму. Хай буде Його ім'я благословенно. Ви знаєте, це питання, воно стояло завжди, і навіть коли Христос був з цією жінкою, говорив, був на цій землі. І вона каже, а як, а де? А де поклонятися? Наші батьки. А ви кажете, що в Єрусалимі, а де поклонятися? І яким образом, яким чином? А Христос каже, що ні на горі, і ні в Єрусалимі. Ви не знаєте, чому кланяєтесь. Ми знаємо, чому кланяємося. Спасіння від іудеїв. Поклоняючися Господу, повинні поклонятися Йому в духі і істині. Таких поклонників Отець іще собі. Алілуя! Друзі дорогі, особливий день, Thanksgiving Day. Чи ми можемо прославити Господа так, як Він достойний слави? Алілуя! Посилає дощ на праведних і неправедних. Посилає благословіння своє. Дає благодать своє, обновлює милосердя своє кожного ранку. І сьогодні хай буде Його ім'я звеличене. Духи і істині, ми прославимо Його ім'я, возвеличимо Його ім'я, не тільки словами, не тільки в цей час служіння, друзі дорогі, але осознати нам, Господи, дійсно, Ти благословив нас, Ти благословляєш нас, і ми маємо надію і надалі будеш благословляти, щоб ця радість спасіння наповнила нас, і ми поклонялися Господу, і ми мали цей Thanksgiving Day, 365
дні, в році, щоб ми могли славити, коли ми будемо знати велику Божу благодать. І як ті діти, коли ми осознаємо дійство, часто так буває, коли вже батьки відійшли, і тоді діти розуміють, наскільки велике благословіння вони мали. О, Господи, дай нам бачити, дай нам розуміти, дай нам це пізнання Твоєї сили, Твоєї слави, і також цю способність возвеличити Його ім'я. Хай Бог благословить, давайте встанемо, подякуємо Господа. Слава Тобі за ті плоди землі. Господи, благословіння Твої, достатньо хліба обілля, Господи. Твоє благословіння обілля на народі Твоє буде на нас. Слава Тобі, Боже праведний. Дай нам розуміти це, Господь, наскільки ви можете, щоб нам веселитись і радіти в житті своєму, і прославляти ім'я Твоє, бо Ти достойний слави. Тобі належить хвала і честь, Господи, в нашому собранні, в наших серцях і в нашому житті. Будь возвеличений, благословений, Бог Отець і Син і Дух Святий. Амінь. Слава Господу, брати і сестри, цей святковий день. Наші серця переповнені радістю. Ми будемо співати пісню, індонезійський переклад. І там такий заклик. Що я можу принести, що в мене є, те, що я можу дати для тебе? Я стою з пустими руками, але в моїх устах є хвала. Щоб передати тобі хвалу, яка належить. What can I do? What can I bring?
день, і ярче, чим от сонця світ. Я віджу Ісуса, слава облічений, он вошел и резерв на поле любовь. И Божий народ взывает святый, говорят ангелы святые, все творение славы святые. Oh,
дуже вдячні бути на цьому місці і прославляти нашого Господа. Я думаю, як християни, в цей день подяки, саме більше подяка, нам треба віддати подяку Богові. Саме перше за те, що Він нам дав спасіння, цей дар. І про це ми хочемо заспівати пісню. Stood before creation, eternity in your hand. You spoke the earth into motion, my soul now to stand. You stood before my failure and carried the cross for my shame. Shoulders, my soul now to stand. So what can I say? And what can I do? But offer this heart, O God, completely. Недавно вернулся из Африки, буквально неделю назад. And
you kind of put things into perspective for me. Now I'm like really thankful. І немножко как бы перспективу так подрисовал. Before I was just thankful, but now I'm like real thankful. И раньше я, ну, как бы был благодарен, но сегодня я вообще по-серьезному благодарен. I know Pastor yesterday called me and asked to put up a little slideshow, but I don't think we have that much time for it, so we might have a night dedicated to some stories maybe and what God's been doing there. Пастор сегодня просил, чтобы слайд-шоу подготовили, но я думаю, сегодня нет так много времени, я думаю, может быть, когда вечером. But I will give you a preview. Но я дам вам немножко такой, как бы несколько кадров таких. So, on this Thanksgiving Day, в этот день благодарения, it would put things into perspective for you a little bit. And you would be really thankful. Чтобы вещи как бы более, ну, перспектива выровнялась для нас. And I mean, if I'm sorry if it's gonna cause some kind of reflexes, unnecessary reflexes in you, and I hope it doesn't ruin your appetite. И я, если какой-то рефлекс у вас появится, и я надеюсь, что это не испортит вам аппетит. But it probably definitely will cross your mind when you're gonna be having lunch today. Но я думаю, что реально вы будете об этом думать, когда будете обедать сегодня. Serge, can you pull out the picture? Сергей, можно показать, да? So, if you think your turkey is bad, если вы думаете, что ваша индейка плохая, and if you think that our meat is not that great, если вы думаете, что наше мясо не такое уж хорошее, then let me know, next time I'll bring this for your Thanksgiving. То вы можете мне сказать, и я в следующий раз вот это вот вам дам на Thanksgiving. It's African beef turkey. Это африканская как бы beef turkey. So when you're gonna be having lunch today, итак, когда вы будете обедать сегодня, I want you to be really thankful for what you have. Я хочу, чтобы вы были благодарны по-настоящему за то, что вы имеете. Because what we have, it's more than enough. Потому что то, что мы имеем, это более чем достаточно. It's well beyond and above. It's well beyond and above than what other people have. 90% of the population in this world problem. If not 95. 90 problem. 90. Okay, let's go. Это намного больше, чем 90% населения мира сегодня имеет. I think you saw it, right? It's a dry mice. That's what people eat there. Я думаю, что вы могли увидеть, это как бы такая засушенная мышь, то, что люди едят там. And then big bad one, you just want to take a look at it. И big bad one, oh. You're driving a big bad one of those. Yes, we didn't eat it, I promise. Big bad. Мы купили одну из таких, чтобы, ну, привезти, показать. And let me tell you more, it still got its guts inside there. Слава Богу, мы ее не ели, но it's still got guts inside there. They don't. So if you are just thankful for your food, be really thankful today, okay? Потому что если вы благодарны за вашу пищу, будьте по-настоящему благодарны сегодня. So what do I want to preach today about? Итак, о чем я хотел бы проповедовать сегодня? I just named my sermon today in the service when we were having worship. I just named it. Just the topic came in. How to name it? I was like, what am I going to name? Я думал, ну как я назову свою проповедь? И вот, когда мы поклонялись, то название пришло. I'll call it Thanksgiving in action. Я назвал это Thanksgiving или благодарность, благодарение в действии. We all say, oh, I'm so thankful, I'm wow, wonderful, all these things I have. Мы все говорим, о, я так благодарен, все так чудесно, все эти вещи, все, которые мы имеем. And it's good. Это хорошо. But there's another step to it. Но есть другой шаг. But there's a higher level to our Thanksgiving. Есть более высокий уровень нашей благодарности. And that's what I want to talk today about. И вот это то, о чем я хотел поговорить сегодня. I'll read a verse right now. Я прочту сейчас место из Писания. And if you have been socialized into American thinking,
И если вы социализировались с американским мышлением, American dream thinking, especially younger people, с американской мечтой, особенно молодые люди, I just had a conversation with my cousins, Дима и Вадим, about American dream. У меня недавно состоялся разговор с Вадимом и Димой, моими казанными двоюродными братьями, об американской мечте. Then this verse might piss you off a little bit. И it might get you mad. Этот стих вас, наверное, разозлит, достанет вас. If you are very capital, if you are kind of a capitalist, если вы капиталист, it might not sound good for you. Оно может быть не прозвучит для вас хорошо. But it's in the Bible. Но это в Библии. And it's biblical. И это по-библейски. Let me read to you. It's from James. И позвольте мне прочесть это для вас, это Иакова. James chapter 1, первая глава, verse 17. 17 стих. And it goes like this. И вот как там написано. Every good gift and every perfect gift is from above and comes down from the Father of lights, with whom there is no variation or shadow of turning. Всякое дарение доброе и всякий дар совершенный нисходит свыше от Отца Святого, у которого нет изменения ни тени перемен. Some of you might say, what? Некоторые из вас скажут, что? And you would be like, okay, we need a little of rewrite for this verse. И мы, наверное, нам нужно rewrite. Немножко переписать, как бы. It should maybe sound every good thing and everything good that we have comes from us. And from our hard working and from our entrepreneurial minds and from our business-like minds. Наверное, нужно было бы написать, ну, всякое даяние доброе приходит из нашей хорошей работы, из наших усилий, которые мы прилагаем, и так далее. All good that we have, our food and our cars and our houses, it's all me. Все, my muscle. Все хорошее, что у нас есть, это все благодаря моим мышцам, машины, там, дома, там все такое. And it sounds good. It sounds kind of right. Ну, как бы хорошо звучит, вроде правильно звучит. But James is he going off? Is he? What do you think? Но Иаков, он что, он не в ту сторону пошел или что? He says every good gift comes from above. Он говорит, всякое даяние доброе нисходит свыше. You know the American perspective is that everything good that I have, it's me. Американская перспектива это то, что все, что хорошее у меня есть, это из-за меня. I am the owner. I work for it. Я владелец. Я заработал это. It's true. Это правда. You did work for it. Ты заработал это. But what did you work for it with? Но а чем ты работал, чтобы заработать это? Who gave you the intelligence to work for it? Кто дал тебе мозги, чтобы работать? That was not your idea. Это не твои идеи. God gave it to you. Бог дал тебе. Who gave you health to work? Кто дал тебе здоровье, чтобы работать? You can't give yourself health. Ты не можешь себе здоровье сам дать. If it's failing, it's failing. Если оно тебя подводит, то оно тебя подводит. And even the best medicine won't help. И даже лучшая медицина не поможет. Who gave you the capacity to learn? Кто дал тебе способность учиться? And learn all these technical skills so you could work. И выучить все вот эти, приобрести навыки вот эти вот технические, чтобы ты мог работать. And let me ask you one more. И еще спрошу. Who allowed you to live in this country? Кто позволил тебе жить в этой стране? Let's go all back. How did they all come here? Давайте вот посмотрим назад. Вот как мы вообще все сюда попали? I know some of us been here for 30 years, maybe more, 20 years. Знаю, что многие из нас были здесь. Ну, живут уже здесь более 30 лет, кто-то более 20. And we already engraved and we feel comfortable. И мы как бы уже так привыкли, и так уже чувствуем себя комфортно. Well, let me ask you, how did you get here? Но позвольте спросить, а как вы сюда попали? Most of us, how did you get here? Ну, в основном, как вы сюда попали? How did it happen that you live in this country that values your skills, that values business, that has very good entrepreneurial abilities? How come? Why do you live here? Почему ты живешь в стране, которая ценит твою работу, которая ценит твои навыки, которая ценит бизнес? Почему ты живешь здесь?
How did you get into the country that values opportunities and it has opportunities? Как ты попал в страну, которая ценит возможности, которая дает возможности? Answer to yourself. Ответьте себе. A lot of us came as refugees. Многие из нас приехали как беженцы. It's actually God was the reason why we got here. Бог причина, по которой мы здесь. When you go down to the very reason, it's God. Когда ты доберешься до корня причины, это Бог. It's the reason that we are here. Причина, которая, по которой мы сегодня здесь, это Бог. But you know, the people have tendency. Но знаете, люди имеют тенденцию. When everything goes good. Когда все нормально, все хорошо. They start thinking, oh, well, it's me. Они начинают думать, ну, это из-за меня. I'm so good. I'm so good at my job. Я хорош в своей работе. I'm so good at business. У меня хорошо бизнес получается. I'm so smart. Я такой умный. And now I have a nice house. И теперь у меня хороший дом. It's all mine. Это все мое. You know, when I searched the scripture, когда я исследовал Писание, and sorry to disappoint you. И простите, что, может быть, разочарую кого-то. But according to the scriptures, но согласно Писанию, here on earth, здесь на земле, nothing is yours. Ничего нет твоего. If you are a Christian, nothing is yours. Если ты христианин, то нет ничего твоего здесь. Everything is God's. Все Божье. And you are just a steward. А ты, you are just the manager, просто управитель, ты просто менеджер of things that are his or given by him. Тех вещей, которые принадлежат ему, которые даны им. If you read a lot of parables or a lot of stories that Jesus was teaching, если читать все эти притчи, которые Иисус, через которые Иисус учил, the parable of talents, притча о талантах, the parable of two sons working for his father, притча for their father, двух сыновья, работающих на своего отца. The parable of unjust steward. Притча о неверном управителе. And a lot of others, they describe the situation that we are just the handlers. И все другие, они описывают ситуацию, в которой показано, что мы просто те, которые управляем. There are things that have been entrusted to us by God. Есть вещи, которые были доверены нам Богу. Sometimes, you know, when we think about, sometimes when we think about the parable about talents, иногда, когда мы думаем о притче о талантах, we think that all the talents are only spiritual. Мы думаем, что все таланты — это духовные. We make that parable super spiritual. Мы так одухотворяем эту притчу. And we limit ourselves. И мы так как бы типа живем. We think that talents are, oh, well, it's singing, it's preaching, and things that we do in church. Мы думаем, таланты — это проповедовать, это петь, это то, что мы делаем в церкви. But I don't think so. Но я так не думаю. I think everything given by God. Я думаю, что все данное Богом. Whether it's your business capabilities, whether it's your ability to learn and to have a profession. Неважно, это или это бизнес, способности к бизнесу или способности к обучению своей профессии. Because often we have this mind, well, yeah, singing and all these things are God-given. Потому что иногда мы так думаем в своем разуме, да, вот пение, да, это все вот это вот Богом дано. But when it comes to money, но когда дело касается денег, but when it comes to working outside the church, когда дело касается работать за церковью, it's us. Ну, это мы. It's our hard work. Это наша тяжелая работа. And we have acquired all this, and it's us. We are so good. И мы как бы приобрели все это, потому что мы такие хорошие. And I worked all year. И я работал целый год. And now I deserve this all. И теперь, ну, я заслуживаю уже это все. Sure you do. Конечно, да. Ты заслуживаешь. But let me tell you something. Но позвольте сказать. For next year. На следующий год. Work as hard as you did this year. Попробуйте поработать так же тяжело, как в этом году. But you know, God will come and He'll be like, you know, we are running out of oxygen. А Бог, представьте, приходит и скажет, слушай, у нас не хватает кислорода. Yeah, so for this next year, поэтому, ну, на следующий год, you keep working as hard as you can. Продолжай работать так же тяжело. But I'll cut off on oxygen.
oxygen a little bit. Но я немножко уменьшу дозу кислорода для всех. But you keep working. Do your best. Продолжай работать, делай свое лучшее. How good are we gonna do? Как хорошо мы справимся? Not very good. Не очень хорошо. You know how many things are going on in your body right now? Вы знаете, сколько вещей происходит сейчас в ваших телах? You know when the child is developing, especially, I mean, that still blows my mind up. Когда, I mean, когда развивается ребенок внутри, это взрывает мозги просто. It's all these processes. I mean, it's wow. Все эти процессы, которые происходят, wow. And God orchestrates it all. И Бог этим всем управляет. Your body's working. You woke up today. Твое тело работает, ты проснулся сегодня, ты пришел сюда. You will go to work maybe on Monday. Может быть, в понедельник ты пойдешь you на работу. You will be able to think, make decisions. И ты будешь принимать решения, ты сможешь думать. You will be able to do work physically. Ты сможешь работать физически. You know how many muscles and things and... Знаете, сколько мышц и вообще всех вот этих вот вещей происходит? Мы не пойдем в детали. Let me read you something that David said. Но позвольте мне прочесть то, что сказал Давид. It's very interesting. Это очень интересно. It's a guy that was very talented. Это человек, который был очень талантлив. He had a lot of money. У него было много денег. He had a lot of assets. У него было... And plus he was a president. И плюс он был президентом. Look what he said. И смотрите, что он говорит. It's in First Chronicles. Это второе, первое Паралипоменон. Chapter 29, verse 11 and 12. 29 глава, стихи 11 и 12. Yours, O Lord, is the greatness, the power and the glory, the victory and the majesty. For all that is in heaven and in earth is yours. Yours is the kingdom, O Lord, and you are exalted as head over all. Both riches and honor come from you, and you reign over all. In your hand is power and might. In your hand it is to make great and to give strength to all. Твое, Господи, величие и могущество и слава и победа и великолепие и все, что на небе и на земле. Твое, Господи, царство и ты превыше всего, как владычествующий. И богатство и слава от лица твоего. И ты владычествуешь над всем, и в руке твоей сила и могущество, и во власти твоей возвеличить и укрепить все. It's all his. Это все его. It's all his. Now, все let's его. Get to the scripture. Пойдем в Писание еще. Let's open up Luke chapter 16. Давайте откроем 16 главу Евангелия от Луки. I hope you got the fact that it's all yours. It's all God's. Я надеюсь, вы поняли тот факт, что это все Бог, это and все Божие. Why did I name my sermon Thanksgiving in action? What did I mean by that? Почему я назвал свою проповедь Thanksgiving в действии или благодарение в действии? And we'll find out. Мы сейчас узнаем. So let's tackle the parable. There's a parable of unjust steward. И вот есть притча о неверном управителе. There, it's one of the hardest parables to interpret in the New Testament. Это одна из самых сложных притч, которую сложнее всего истолковать. But because it seems like Jesus, потому что кажется, что Иисус endorsing dishonesty, как бы типа вроде поддерживает неправду. If you ever read that scripture, that parable, и если вы читали эту притчу, you might be like, what Jesus, you really? Are you really commanding the shrewd manager? И вы можете сказать, слушай, Иисус, ты что, серьезно? Ты хвалишь этого неверного менеджера? But let me tell you something. Но позвольте мне сказать, что... This is a made-up story, it's not a true story, it's a parable. Это придуманная история, это не настоящая история, которая произошла, это притча. The master in this parable is not necessarily God. И хозяин в этой притче не обязательно Бог. It's an example that Jesus drew. Это просто пример, который нарисовал Иисус. And he draw the example from how the world operates. И он привел пример о том, как оперирует этот мир. And he made a point out of it. И он сделал из этого point. Let's go through it quickly. Пройдемся быстренько. You can read here. 16 to...
just read 16 1 and 2, verse 1 and 2 right now. От Луки 16 глава, з 1-2 стих. Сказав же к ученикам своим, один человек был богат и имел управителя, на которого донесено было ему, что расточает имение его. И призвав его, сказал ему, что это я слышал тебе? Дай отчет в управлении твоем, ибо ты не можешь более управлять. So we have this steward. Итак, вот есть управитель. He is working for a rich guy. И он работает на богатого человека. And it is clear that he's pretty bad at his job. И видно, что ясно, что он плохо работает. He doesn't know what he's doing. Он не знает, что он делает. So the rich man calls him. И вот богатый человек вызывает его. Okay, dude, you're fired. И говорит, слушай, ты уволен. Couple more transactions and that's it. Еще пару транзакций и все. The guy doesn't even argue. И этот человек вообще даже не спорит. So it seems like he was really bad at his job. И, ну, видно, что он очень плох был в своей работе. Let's read verse 3 and 4. Давайте прочтем 3 и 4 стих. Тогда управитель сказал сам себе, что мне делать? Господин мой отнимает у меня управление домом. Копать не могу, просить стыжусь. Знаю, что сделать, чтобы приняли меня в домы свои, когда отставлен буду от управления дома. Okay, so he's this guy, he is in stress. I mean, I don't know, did anyone lose job before? И вот этот человек, он в стрессе серьезном. Кто-нибудь вообще терял работу? So he's like, okay, what do I do now? И он говорит, что же мне делать теперь? Okay, well, I've been working probably right in my whole life. I cannot really dig. Я работал здесь, ну, может быть, он работал всю жизнь здесь, и копать не может. I mean, I could, but shovel probably bigger than me. The shovel, Я, ну, может быть, и смог бы копнуть, но лопата, наверное, больше, чем я сам. And now he's like, well, should I go back? I mean, that's kind of shameful. I've been this big guy here, but now I'm begging. Ну что, идти попрошайничать? Ну, стыдно, я вот большим человеком таким был, а теперь вот... What do I do? Что же мне делать? So, here what he does, read verse 5, 6 and 7. И вот что он делает, 5, 6 и 7 стих. И призвав должников господина своего, каждого порознь, сказал первому, сколько ты должен господину моему? Он сказал, 100 мер масла. И сказал ему, возьми твою расписку, садись скорее, напиши 50. Потом другому сказал, а ты сколько должен? Он отвечал, 100 мер пшеницы. И сказал ему, возьми твою расписку и напиши 80. Okay, so here what he does. He's like, okay, well, since I still have a couple of minutes in the office. И вот что он делает, он думает, ну, у меня пару минут еще есть. I gotta do something. Я что-то должен сделать сейчас. He comes and cancels his master's debtor's debt. И вот он приходит и как бы убирает, по чуть-чуть убирает долги должников своего хозяина. So he cancels the first debt. И он делает cancel на первый долг. And the debtor. Отменяет долг должнику. And that debtor to him. И The guy that was owing the master money, he says to the manager. И вот он говорит этому менеджеру, hey, этот человек, который должник был. Dude, you're a really nice guy. Слушай, ты такой хороший парень. I mean, he still thinks that the manager is legit. Он все еще думает, что этот менеджер еще работает там. And he's like, if you need a house. И он говорит, слушай, если тебе когда-нибудь нужен дом, if you need a place to stay, если нужно место, чтобы остановиться, come over, I'll take you in. Приходи, я тебя приму. Another guy, same thing. Другой человек приходит, то же самое. He's like, wow, you're really nice, come in. Отменяется долг, он говорит, слушай, ты такой классный, давай, если что. Let's read verse 8. И вот 8 стих. Давай. И похвалил господин управителя неверного, что догадливо поступил. Ибо сыны века сего догадливее сынов света в своем роде. Okay, now, what is this all about? А это еще что тут? Okay, I have no idea what it means. Я, честно, не знаю, что let's это значит. Let's just pray and go home. Давайте помолимся и разведемся. So, this master... Но вот
хозяин, he's like, whoa, manager, you are clever, evil genius. Он говорит, слушай, ну ты менеджер, ну ты хитрый. You are really good. Слушай, ты очень хороший. I mean, you just cost me about 100 grand. Ты только что, мне все это стоило, все твои движения, вот это вот, 100 тысяч. But, I mean, that was really good. Но ты так круто это провернул. And now Jesus comes in. И вот Иисус приходит, и 9 стих. И я говорю вам, приобретайте себе друзей богатством неправедным, чтобы они, когда обнищаете, приняли вас в вечные обители. And Jesus comments, this is the point of this parable. И вот Иисус, I'm just going fast, I'm skipping over a lot of things. И вот Иисус комментирует этот вот point всей притчи. Я быстренько прохожу. So the main point of the parable. И главная мысль притчи. Brothers and sisters, братья, this is what Jesus is saying. Братья и сестры, вот что Иисус говорит. Do you see how this unbeliever, this evil manager, видите, как вот этот вот неверующий, злой вот этот менеджер? He had the resources. У него были ресурсы. In this secular world. В мирском мире. That he utilized. Который он употреблял. In order to secure his future. Для того, чтобы обезопасить свое будущее. Now here he draws the point. И вот он выводит такую мысль. My dear disciples, because he's talking to disciples. Дорогие мои ученики, потому что он ученикам говорит. You have this master God. Вот у вас есть хозяин, у вас есть Бог. And you have been entrusted with so many things. You are a steward of His grace. И вам так много доверено было. Вы домостроители и управители благодати Божьей. You have gifts. У вас есть дары. You have talent. У вас есть таланты. You have money. У вас есть финансы. You have all these things, all these resources. У вас все это есть, все эти ресурсы. And he says. И он говорит. That it is said that people in this world. Что сказано, что люди в этом мире. They know how to utilize their resources much better than the people of the light. Они знают, как употреблять эти ресурсы намного лучше, чем сыны света знают. So this is what I want you to do, disciples. Итак, вот что я хочу, чтобы вы делали, ученики. Be so resourceful. Будьте настолько сообразительны. On God's grace. С Божьей благодатью. I want you to utilize. Я хочу, чтобы вы использовали ее. The assets that you have. Те, то, что вы имеете. To being generous. Чтобы быть. Generous. Чтобы быть щедрым. To giving for the growth of the kingdom of God. Чтобы давать на рост Божьего Царства. Because only then. Потому что только тогда. You will be able to secure your future. Вы сможете обезопасить свое будущее. Amen. I'll be finishing up. I mean, this is not a full sermon. Я буду заканчивать. Someday I'll actually go through it. If someone's interested, you can come up to me and we'll go through it together. So, may the Lord bless you. I will try to repeat all that. Я буду заканчивать, это не полное послание, но если кому-то интересно, может быть, вы можете подойти ко мне, и мы вместе с вами пройдем это. But let me tell you, make a point. Но позвольте мне сделать мысль такую. You've been entrusted by God with many things. Привести. Вам было доверено многие вещи Богу. Here in America, we are very rich. И здесь, в Америке, мы очень богаты. We are millionaires. Мы миллионеры. I mean, if you go to Africa with your money, you're like a multi-millionaire. Если вы в Африку поедете с вашими деньгами, то там вы вообще мультимиллионер. You have money, you have talents, you have skills. У вас есть деньги, у вас есть таланты, у вас есть способности. I want you to utilize them. Я хочу, чтобы вы употребляли это. I want your thanksgiving. Я хочу, чтобы ваша благодарность be the action of generosity. Была действием щедрости. That's another level. Это другой уровень. When you're not only having this heart, oh, my heart goes for that cause and for this cause, and my heart feels so compassionate about this or that. Не просто, что когда вот вы говорите, о, у меня сердце болит за вот эту вещь или за вот это дело. But I want you to have a generous heart.
Но чтобы у вас было щедрое сердце. Not the deceiving heart. Не сердце, которое обманывает. That just feels so compassionate. Которое чувствует, что оно такое сострадательное. But truly generous heart. Но чтобы оно воистину было щедрым сердцем. That's willing to spend its resources. Которое желает свои ресурсы употреблять. For the building of the kingdom. Для построения царства. Amen. Давайте помолимся. Help us to utilize it wisely, to utilize it prudently, Jesus. God, Jesus, so we would, Father, so we would, God, spread the kingdom, Lord. Hallelujah. So we would contribute towards the growth of the kingdom, Lord. So when it fails, Lord, that when these assets, Lord, that earthly fail, my Lord, they will receive us into everlasting life, Jesus. Hallelujah, my God. I pray, my Lord, help us to add to our faith goodness. To goodness, knowledge, Lord, perseverance, my Lord. So then the doors would open widely, Jesus, into your kingdom, God. I pray in your mighty name, Jesus, bless the way. Now on this Thanksgiving, my Lord, may the heart be full of grace, my Lord. May the heart be full of thankfulness, my Lord Jesus, because you gave it all, and it's all yours, Lord. And we thank you for it, our Father in heaven. Amen. Oh,
дякую Господу. І хіба ж це не чудо, коли подивимося на ці плоди, які вони гарні. А я собі так думаю, а якби було так, якби кожен день ми їли не такі плоди, якби вони всі були однакові. Малина, чорниця, цибуля, яблуко, як би це виглядало. Але ми маємо такого гарного творця, художника, архітектора, який так гарно все унікально створив. І кожний плід має свій смак, має свою форму, свій колір. Хіба це не чудово? А скільки праці вложено для того, щоб сьогодні ми мали такі гарні плоди? Ми просто навіть і не знаємо цієї праці, скільки фермери прикладають кожен день. І кожна пора року особливо цінна, особливо важлива. Навіть якщо якось одної минути, то не було б таких гарних плодів. Але чи не так і в нашому духовному житті? Я собі так думаю, що в нашому житті також буває зима, весна, літо, осінь. Коли зима, мені здається, я так собі думаю, зима – це коли приходить у світ маленьке немовлятко. Це коли появляється нове поле. І стільки багато праці треба починати вже вкладувати, щоб це поле було здатне прийняти добре насіння, а потім принести плід. Коли приходить весна, це пора, коли підростковий вік, коли юначий вік, як ми чули проповідь, Жені казав, як вони working hard. Я думаю, кожен із нас, хто, кого діти є, ми знаємо, як тяжко потрібно працювати, як тяжко сіяти це насіння. Як Слово Господнє каже, встаєш, лягаєш, йдеш дорогою, сій це добре насіння. І коли наставиш юнака з початку його дороги, то він не зверне з цієї дороги, коли й постаріє. Коли приходить літо, це особлива пора. Пора великої праці, пора великої боротьби, тому що пташки можуть налетіти і поплювати це добре зерно. Можуть вирости бур'яни, які також заглушать. Багато є різного у світі суєти, яка може це зерно не дати прорости, щоб принесло добрий плід. Це пора великої боротьби. А коли приходить осінь, як написано, коли ми працювали ті мурашки, коли не були лінивими, тоді написано, праведні буде вкушати від своїх плодів. І допоміг би нам Господь разом з апостолом Павлом сказати, що боротьбою великою я боровся, біг свій скінчив і віру зберів, а тепер готовиться мені вінець правди. Нехай допоможе нам Господь жити життям боротьби, працювати. Осінь, ліс кружиться, падає, вдаль пливуть сіде яблука, журавлі унила й сіра і стаю, машуть нам прощальна свисока. Осінь холодом повіяла, ліс знімає праздничний наряд, приуныл, как будто перед бурею, голоса в нем птичьи не звенят. Только я ничуть не унываю, видя в этом Божью благодать. Если снова осень на пороге, значит скоро жатву будем жать. В нашей жизни есть зима, весна и лето. Осень также постучится в дом. Но кому с унынием и дождями, а кому с увесистым снопом? Когда осень в дом твой постучится, не печалься о весне своей. Осень тоже радует цветами. Осенью немало теплые дней. Не забудь лишь в самой ранней юности, час, когда кругом сады в цвету, посвятить все силы и желания и всю жизнь свою отдать Христу. Тогда осень, как благословение, примешь ты из рук святых Христа, без хваления, без благодарения вознесут Спасителю уста. З пустоцвітом, а з плодами я хочу Господи прийти, перед престол твоєї слави, хоча б один з них принести.
почало писати твою безмежну любов. Я дякую за Хрестом Господом і за твою пролиту кров. Хай Боже сили нас знає серед путливого життя, завжди навсюди пам'ятати і заповідні слова, та розсівати в цьому світі зерно любові і добра, ще кожен голосом тобі. Свято жнив, коли жнива були, перші плоди ми приносили до церкви, і ми святкували це свято жнив. Сьогодні хотів би зачитати одну коротеньку історію з Біблії. За перше свято жнив, воно не сильно гарно пройшло, але воно було саме перше в Біблії. Знаєте, де воно записано? Биття. Відкривайте разом зі мною. Коротенько читаю Биття. Це Биття, третій розділ. І пише такі слова. «І що родил брата его Авеля, и был Авель пастер овец, а Каин был земледелец. Спустя несколько времени Каин принес от плодов земли дар Господу, и Авель также принес от первородных стада своего и от рука их. И презрел Господь на Авеля и на дар его, а на Каина на дар его не презрел. Каин сильно огорчился и поникло лицо его». Перший день подяки, перше свято жнив. Прийшли двоє людей і принесли щось Господу. Сьогодні Рома дуже гарно говорив, як ми повинні приносити Господу. Але знаєте, яка різниця між цими двома людьми була?
Один написано принес охладов, просто охладов, а другий принес переворотний. Різниця в чому? Що коли нас Господь так сильно благословляє, і ми маємо дуже багато плодів, ми можемо якусь часть дати Господу. Господь, от у мене 100 плодів, 10% там, чи скільки я даю Господу, я багато не тіряю. Ну коли це є переворотне, коли це є саме перше, коли це є самий перший плід, і ти приносиш його, віддаєш Господу і кажеш, Господь, я не знаю, чи в мене буде ще плід після цього, але він є перший, він є самий дорогоцінний, і я віддаю тобі, Господи. Це має дуже велику силу. Тому, дорогі друзі, сьогодні в цей день жнив, цей день подяки, я би хотів, щоб ми не просто прийшли і дали дар Господу. Ми не просто дали, і Рома говорить за багато речей. Господь нас благословив времені, Господь нас благословив багатьма різними речами, які ми можемо дати Господу. Щоб це не було просто так, ну вже ж в мене все є, ще залишилося Господу віддати якусь частину. Але щоб це було перш над усе, що б ми не робили, коли Господь нас благословляє, чи фінансами, чи Господь нас благословляє временем, який він нам дає, чим Господь нас би нам благословив, щоб це саме перше, саме дорогоцінне віддавали Господу. І ми бачимо, яка різниця була між цими двома братями. Один з братів дійсно хотів віддати Господа, а другий, він просто його серце не було в цьому. Тому він огорчився на Господа, і ми знаємо, що сталося далі. Тому хай Господь благословить нас всіх сьогодні, щоб ми віддавали саме перше, саме дорогоцінне для Господа. Амінь. Є землю дощиком роси, і сонечком світить її, так щедро всім благослови. Я дякую, Господь, тобі я дякую. Я дякую за все, тобі я дякую. За неба, тобі красу, за тиху ніч, коли я сплю, співала колискову ти, матуся, рідненька мені. За літо, зиму і весну, за осінь, золотих листву, плодами вкрилась вся земля, прославлю Господа ім'я. Я дякую, Господь, тобі я дякую. Я дякую за все, тобі я дякую. Цього часу я живу, і хліб достатку запашний, і воду п'ю джерела, за це Господь тобі хвала. Страждай за знав і спасе ти, вказав дорогу до мети, молився і за нас Отцю, щоб ми були всі у раю. Я дякую, Господь, тобі я дякую. Я дякую за все, тобі я дякую. Я дякую, Господь, тобі я дякую. Я дякую за все, тобі я дякую. Thank you.
бачите, що я свій персмерт в сторону кладу сюди. Тому що я знаю годину тільки на бабу. Що ви думаєте зараз? Щоб хоча б пастор не затягнув свого собрання. Тому що прямо в зал чуємо як індюк патно. Їхали, вставляли в духовку, ставили на градуси. І як ми робили це, чи ми дякували нашого Господа? Він достойний слави наш Господь. І Господь направляє нас, щоб не тільки сьогодні, але на кожному кроці ми дякували Його. Дякували за свою дружину, дружини за свого чоловіка. Дякували за наші сім'ї, дітей, внуків. Дякували Бога за церкву, де ми є. Дякували Бога за цей прекрасний хор, за диригентів, за музикантів. Дякували Бога за те, що молоді і старші можуть разом співати і служити Богу. Це, друзі, прикрашає Божу церкву, тому що є сьогодні молоді собі самі, а старші самі субтитрують. Але з'явилася Божа благодать для нас, слава Йому. І пройшло багато репетицій, вчились музиканти. Вложено багато праці, я вам дуже дякую всім друзям нашим. Дякую друзям, які прикрашали ці столи. Теньку, яку, всі, які допомагали. Дякую Богу за всіх, хто жертвував. І саме головне, за Його церкву, де ми є сьогодні. Наше служіння, друзі, я не буду проповідувати, коли-небудь другий раз, я скажу тему. У мене було на серці Луки, 12 розділ. Там за одного писання його називає глупого чоловіка, якого Бог благословив притча, за якого Христос сказав. От, і він думав зовсім не так, як Бог думає. От. Там є таке, я розкажу душе моїй, душа. Та при чому тоді душа? Є, пей, веселись. Але Бог заключення своє сказав, назвав такого чоловіка нерозумним, безумний. Цю ніч душу твою візьму. І для кого останеться це все? Особливо наше служення сьогодні направлено на практичне служення Thanksgiving. І ми будемо жертвувати. Ми маємо приготувати. Знаєте, апостол Павло пише в посланні до Тимофія, 6 розділ, знайоме місце 6-го вірша. Велике приобретення бути, скажіть всі разом, благочестивим і довольним. Why? Чому? Ібо ви нічого не принесли мені, явно, що й нічого не може винести із нього. І особливо 8-й вірш. Він мене шокує. Ім'я пропитання і одежду. Ім'я пропитання і одежду знову будемо. Скажіть разом. Доволі. Я на кожний, коли Господь дозволяє говорити на Thanksgiving, я згадую наш приїзд в Америку. 89-му році.
практично ми, наша сім'я, ми приїхали, у нас no money. Ми їхали, у нас було тільки $300 в країну, в незвіданий край, через Вену, через Австрію, Вену, через Італію. У нас не було, у нас було $300, те, що ми мали з собою. І в готелі якісь недобрі люди в нас вкрали ці гроші, $300. Ми приїхали без грошей. Так? За $5 купив велосипед. І їздили велосипедом. Але сьогодні ми живемо в прекрасних домах. Їдемо в прекрасних автомобілях. Їмо, що хочемо їсти, їмо. Що можемо дозволити собі, можемо дозволити собі. І я закликаю всіх нас, у нас буде приношення, практичне служення, праздник благодарення. Нічого не принесли. Друзі, якщо Бог не покропи своїм дощом, нічого не пролить. Нічого не буде в магазинах. Будуть пусті прилавки. Але Боже благословення, воно окружає нас во всьому. Живуть, і я згадую, як було сказано, через Духа Святого. Для нас є практично і слово так. Проповіді сьогодні направлені за наше практичне служення, щоб Господь був прославлений, тим більше у нас стройка дому молитви приходить до кінця на Авгурі. Приходить все до кінця, почали робити парковку. І вересень. От браття наші почали ставити лампи в главний зал. Ми прийшли і зразу браття хочуть закінчити все. І я дякую Бога, що ці брати, які посвятили себе, і Бог, і сестер також, яких використав і використовує, це є Господь. Отут, друзі мої, це є настільки Господь дивний, чудний для нас. Ми будемо мати практичне служення, коли ми будемо жертвувати. Чи ви є довольні? Приобретення бути благочестивим і довольним. Звісно, ми нічого не принесли і разом нічого не візьмемо. І ми є пропитання одягу. Будемо довольні. Чи ми є довольні? Чи ми уподобляємося на Ізраїля? Та й часника вкладає. Я, знаєте, підказую трохи, жонка надирає того турка. А я кажу, жонка, ще б став туди, в грудинку, часнике туди понаколю. А вона каже, сюди не треба часнике. Воно про образ Ізраїля для нас. Він так символен, так хочеться цього. І ми є по питанню і подіємо. Ми нічого не принесли, нічого не винесли. Життя наше дуже скоро проходить. Ви знаєте, я вчора відкрив iPad, я люблю подивитися новості. І в Росії відійшов, помер. Померла людина, самий сильний тенор в Росії. Подивно. Водорковський обмінець, я сам не сильний. Я пам'ятаю, скажіть як. Хворостовський. Хворостовський. Два роки назад я бачив, як президент награджував його вищу награду. Йому 55 років. І я дивився, як по новостях показували його останній концерт. Він об'їхав дуже багато країн. Четверо дітей, 55 років, канцер його доїдав. І вже він стояв на сцені,
єлі-єлі стояв, але голос там і все віддавав. Тому що він сказав, і я повернувся і там останній концерт. Я кажу, дружина Світлана, жонка, йди сюди, подивися на того чоловіка. І ми для себе, не то що, ми для себе приклад брали. Кажу, жонка, цей чоловік мільйонер. У нього четверо дітей. У нього дружина, він багато їздив по концертах. І через інтернет говорив своєю дружиною, яку крепко любив. І останнє слово його було прощання. Він думав, що він ще повернеться, але за 2,5 місяці він оставив це життя і з собою нічого не взяв. Друзі мої, ті люди великої при обретенні бути благочестивими доволі. Ми тут на землі. Ми вище всяких мільйонерів, ми більше маємо, чи мільйон, чи мільярд. Ми знаємо Господа, Він знає нас. Ми Його хліб їмо чисту воду. Ми живемо в прекрасних хатах. Та наші є люди, які мільйонери, подивіться на їх. Практично. Як Ромі казав, що все життя їхнє покладено на гроші. Вони можуть не так вдіватися, вони навіть шкодують, як іти в ресторан. Вони можуть їхати на зовсім не на такій машині, але в них і мільйон, може, мільярда. І ці люди, які фінанси їх зробили настільки закритими, вони не спілкуються з другими людьми. Тому що все їхнє в грошах. А ми, Біблія каже, не так познали Христа. Чи ми є довольні? Друзі мої, ми більше всяких мільйонерів, мільярдерів. Чи ми є довольні? Ми маємо тут і ми маємо саме головне живу надію на вічне життя. Господь подарив нам і дітям нашим. Звісно, ми нічого не принесли. І ми нічого не винесемо. І цей артист нічого не виніс. Осталося все. Ну добре, четверо дітей. Велика сім'я. Ми йдемо до молитви, друзі. У нас пройшла добра ніч ця. Вчора до мене подзвонили Єрмакову Галіна. І вони їхали на емурджиці з Геною. І вона попросила. Вона думала, може сама, може буде в собранні. Вони планували бути в собранні і далі, щоб з Геною приїхати. І Генине бажання було пожертвувати суму грошей. Він все розуміє, він все знає. Ми коли з дружиною навідуємо ту сім'ю, він все знає від А до Я. Він настільки щасливий, коли ми приїжджаємо, здалеку руку подає. От, і сльози починають бігти, коли ми співаємо, коли ми молимося. І вони відкладали ці гроші на якийсь день. Але каже Галя, що у віруючих людей нету чорних днів. У них все дні світлі, благословенні всі. І вона записала таку відкритку. Дорогая церква, благодарим за ваші многочисленні молитви. І хотим поблагодарити Господа, що вже через 5 днів, 9 років, Бог хранить Геннадія. И дает сил на каждый день. Господь – хранитель наш и щит во время бури и невзгод. Под сенью крыл своих хранит. Не бойся, сердцу говорит. За правую руку ведет,
Господь хранитель наш и щит. Поздравляем с Днем Благодарения Геннадий и Галина Ермакові. Вони пробули Єлена, сестра Галя, Єна, Олна і цілу ніч на його жінці. Майже 9 років. І тут така сума грошей. $3,000. Каже, я спросила Єн. Мама знає, дуже понімає слово, не хоче говорити, але понімає все. Ти хотів благословити церкву, тим більше у нас є стройка, все к завершенню. Він махав. Да. От от, подгірний, от така я жертва приношення, благодарення на практики Thanksgiving. Тому, друзі мої, благослови нас Господь, коли ми будемо мати молитву, а після молитви ми будемо мати приношення, достанемо наші кошельки, якщо є в нас чекові книжки. Благословимо Господа за повний достаток, бить великою приобретення, бить благочестивим і довольним. Ми нічого не принесли і звідси нічого не візьмемо. Але піде з нами саме дороге. То, що ми посіяли, то, що ми зробили, то, що ми посвятили, то, що ми сказали, то, що ми пожертвували, діла наші йдуть за нами. Йдуть вслід за ним. Ми звершимо молитву за гинулих, пусть Бог обильний і благословить. Друзі, наш Бог, Він є Бог милосердний, Він є любящий, і Він нас не оставив. Було сказано, і я поставив ограду свою, алілуя йому. Алілуя. Я поставив ангела свого над моїм народом. Якщо ми маємо успіх, дивимося на то Господь. Якщо ми маємо устройство в церкві, а то Господь. Якщо стройка в нас іде благополучно, це Господь. Якщо ми маємо на столі хліб і до хліба, це Господь. Бог благословив на всій країні, це Господь. Якщо ти, Олександрі, їдеш на Акурі, або на Лексусі, або на Мерседесі, це Господь. Друзі мої, якщо ти їдеш на Тойоті та села, це Господь. Амен, амен. Якщо ти їдеш на якійсь машині, на яких, це Господь. Друзі мої, ми є різні, але все і по всьому є наш. Господь наш, Спаситель, тому криється єдинство церкви, там, де немає зависті, на чому ти не приїхав, де б ти не сидів, як би ти не служив, в якому ти домі не жив, друзі мої, та Бог не проти багатства. Ну, Господь не проти багатства. Господь не проти процвітання. Але Господь говорить, щоб ми іспитали. Він дозволяє нам. Іспитайте мене, говорить Господь. Де б ти не був, на чому ти не їхав. Але Господь це й во всьому. Якщо Він не благословить, нічого не буде. Тому в нас є причина прославити Його у всьому. І Біблія нам каже, все от Нього, все через Нього і все для Нього. Все в Господі нашому. Друзі, я дивлюсь на наших старців, небагато в нас їх є. І коли Господь їм дає життя, це Господь, що є наставник разом з нами. Друзі мої, хто б не був сьогодні в цьому собранні, коли ми дивимося один на одного, це Господь, Його Голгофський хрест, Його пролита кров. І коли дивимося на цей стіл з цими фруктами, друзі мої, Бог поселив нам цю в Україні,
що ми тільки хочемо. Ми знаємо, як воно пахне. Воно знає, ми знаємо, як воно, який смак має. Ето Господь. Друзі, як ніколи, ми благословимо нашого Господа і помолимось за цю країну, за президента Трампа. Я почув, як він спіш його за церкву. Може, в другому разі, от ми навіть зможемо пустити через екран президента нашого Трампа. Я часто слухаю, включаю це. От як він стоїть на стороні Божого народу, церкви, служителів, пасторів і ясно заявляє, поки я буду президентом, я не дам, щоб хтось обідив церкву Господню, яка вірить в Бога і Ісуса Христа і наповнені Його Духом. Ето Господь, Бог поставлю цього правителя, друзі мої, і прямо не встидно стояти, друзі мої, жити в цій країні, не встидно, друзі мої, що воно все відкрито, і ми можемо, друзі мої, прославити Бога і молитися за наших правителів. Давайте ми, ставши на наші ноги, звершимо молитву подяки, а потім будемо жертвувати наш Господь і Бог. Я тобі дякую. Я тобі дякую. І бачити, Господь, благодетство, яке ми маємо, приходить прямо від престолу благодаті. Алілуя, дякую тобі за повний достаток. Господь наш Бог, ведь сьогодні на землі багато людей, тисячі, тисячі, помирають від голоду. Там, де є війна, Господь, там, де немає води, там, де немає хліба, Господь, там, де люди їдять те, що не можна дивитися на нього. І поселив нас в тому штаті, в столиці Каліфорнії, Сакраменто. Ми тобі дякуємо, ти окружив нас твоєю великою заботою. Ми тобі дякуємо. Ми живемо в уютних домах, Господь наш. Ми тобі дякуємо. Ніхто нам не робить ніякого зла, ми тобі дякуємо. Господь наш і Бог наш, ми дякуємо тобі за повний достаток, за свіжу воду, за смачний хліб, за прекрасний фуд, який ми маємо в повному достатку. Холодильники наші повні. Ми приєднуємося сьогодні в цей день Thanksgiving, коли ця країна святкує і посилає свої молитви до престолу Твого. Дякуємо тобі! Дякуємо тобі! Дякуємо тобі, Господь! Хвала тобі, Ісусе, за Твою церкву. В нас велика привілегія принести тобі жертву, що Ти дозволив нам і дав нам привілегію на Авбурні устроїти жертвенник тобі хвали і поклоняння з того беззаконного місця. Там просіяло Твоє світло. Ми тобі дякуємо, ми віримо, що через служіння церкви Твоєї на тих місцях ще багато людей прийдуть до Тебе і пізнають, як добрий Ти є. Ми тобі дякуємо за це. Господь, я дякую тобі за церкву, за команду служителів, за хористів-музикантів, за молитвенників в Твоєму домі. Я тобі дякую за наших наставників. Дякую тобі. Господь, ти тримаєш їх в руках своїх. Ісусе, нам добре буде за єдинство. Ми тобі дякуємо, нам добре бути разом, і ми за це приносимо тобі жертву хвали і жертву поклоніння. Хвала тобі, наш цар і наш Бог. Боже, благословляй президента Трампа. Піднімаючи руки наші, Господь. Господи, Боже, у Вашингтон Ді-Сі, його all cabinet, Господь, благослови його заступника, Пенса, який крепко любить Тебе, який народжений від Тебе, Господь. Я вірю в Твій план був, щоб вибрати його вайсом президента, Господь, щоб він міг давати добрі поради в тих місцях. Алілуя, слава Тобі! Благослови, Господи,
парламент, благослови Господь Конгрес, благослови Сенат, благослови наше місто, наш штат і всі штати цієї країни, Боже. Благослови, хай прийде Твоє пробудження, хай прийде ревайвал в цю країну. Господь наш, алілуя. Господи, слава Тобі, благословляй ті місця, звідки Ти переселив нас. Благослови, Господь, наш кожну країну. Ми благословляємо всіх місіонерів, євангелістів. Ми благословляємо мусульманські країни. Там, де буддизм процвітає, Господь, хай проповідь Євангелія піде, Господь наш, і слово Твоє проросте. Ми просимо це для слави Твоєї. Ми благословляємо країну Ізраїль. Господь, благословляємо прем'єр-міністра Нетаньяху, його кабінет, Господь. Благословляємо, Боже, цю країну і ці місця всі, Господь, города і села. Благословляємо наш цар і Бог наш. Ми Тобі дякуємо, Ісусе, що Ти благословив нас всяким благословенням на небесах і на землі. Боже, ми приносимо Тобі нужди наші. Оця жертва, яка від Єрмакових друзів нашої Галії і Гірни, хай послужить для нас великим прикладом. Це не є якесь хватовство. Господь наш, Ти подарив Македонії життя, спасіння, прощення. Не може він прийти своїми ногами, але хай ці фінанси, які будуть вкладені в стройку діла Твого, церкви Твоєї, послужать для нас, що Твоя забота є велика. А Його ми благословляємо там в лікарні. Хай наша молитва, Господь, прийде перед лицем Твоє. Господь благословляє друзів наших, які там знаходяться, гарну Лену. Проголошуємо Твою славу. Проголошуємо Твоє істинення. Проголошуємо Твоє освобождення від всякої немощі і всякої болезні. Господь, проголошуємо, Господь наш, але на все хай буде воля Твоя. Боже, благословляй всі нужди Твого народу, Твоєї церкви. Господь наш, благословляй вдов і сирот, які є, Господь, церкви Твоєї, де Ти поставив нас. Твоє утішення, хай їх супроводження. Господи Боже, Ти є наше спасіння, Ти є наше освобождення, Ти є наш батько, і ми кличемо Авва, Отче. Ми Тобі дякуємо, Господь, благослови, Господи, цей день до кінця. Ісусе наш, хвала Тобі, честь Тобі, поклонення Тобі, Ісусе наш, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Yeah.
друзі і френдс Ковалишин Михайло, Артишук Антон, Василюк Ольга, Дімчук Каріна, Калинів Діана, Островський Анатолій. Ми вас дуже-дуже благословляємо. Хай вас Бог рясно-рясно благословить. Але наше життя дуже скоро, час втікає. На 2 хвилинки я хочу покликати брата Антона Васильовича. І його дружину, звісно, зображення поможе. Брату Антону виповнилися кругла дата. У нього день народження було після вчора. Я дякую Богу за цього Божого мужа, нашого брата. Коли я дивлюсь на нього, це дійсно був наш наставник, який вчив нас, який вимагав від нас, показував, як треба співати, як треба служити Богу. От, і я дякую Богу, що Господь продовжив його життя. І він є разом з нами. Одна цифра є, перед я вам не скажу, тому що я вам не казав своїй дочі. Але в кінці було 0. Він від мене втікає, Васильович, а я його доганяю. У нас є причина прославити Господа. Брат Вася. А зараз давайте значну молитву благословити сім'ї у цю годину. Боже, на дякую Богу. Благословляємо, подякуємо за його служіння, за його право відражати Господу, щоб продовжити Богу. Господи Боже, хай відчуває ваше, а разом з своєю дружиною, приєднуй нас, Господь, молитвом своїм, всіх своїх дітей, всіх своїх хлопців, дочок, тебе шло, синів твоїх в цьому домі. Хай він побачить нас по твоїй церкві, спасенним і окруженим твоєю любов'ю. Укріпи його сили, Боже! Господи, укріпи його сили! Хай твій мир буде в твоєму серці, твоє благословення супроводжує його, Господь, усіх наших іменинників. Ми благословляємо, Господь. Тобі слава, тобі честь, Бог Отець і Дух Святий. Амінь. Благодать Господа нашого, Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа, хай буде з вами. Амінь. Вітаю вас.